Зберігав вдома наркотичні речовини на суму понад 100 тисяч гривень. На Буковині судитимуть чоловіка за протиправну діяльність. Правоохоронці встановили, що 43-річний житель Новодністровська зберігав вдома канабіс. Унаслідок проведення обшуку за місцем проживання фігуранта, правоохоронці виявили і вилучили майже 350 грамів речовини зеленого кольору, зовні схожої на наркотичну. Її поліцейські направили для проведення експертизи, результати якої засвідчили, що вилучене є канабісом, обіг якого в Україні заборонений. Попередня вартість наркотиків за цінами чорного ринку становить понад 100 тисяч гривень. Відповідно до чинного законодавства, за скоєння протиправних дій чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі.